Якби не ви, навіть би не знав, як себе тут вести в тій хаті. Свої люди прийшли, є своя атмосфера. То саме головне. Феноменальний народ, просто. Через мої окуляри я часто бачу, що буде з нами. Такі окуляри, куди ми з вами живемо, каже нам то не треба, кому це треба, і лишається ззаду. То мінне поле, куди не несуться чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, тільки ми. Наше життя. Добре, добре. Чи де? Чо-чо-то от пропало, саме головне. Клас! Рвем, не рвем! Наше життя, то мінне поле, куди не сонця, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, тільки ми! Наше життя, то мінне поле, куди не сунеться, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде, нас є тільки ми. І кожен собі продумав про своє. Що тут саме цікаве, ти ж то їх маєш так само, такі окуляри. Візьми і вийми з футляру. Наше життя, то мінне поле, куди не сонця, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не будь, нас є тільки ми. Наше життя, то мінне поле, куди не сонця, чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде, нас є тільки ми. Сонця чужий